Унікальні тренування. Виявляється, Національна гвардія України має свою авіацію, точніше, єдину в Україні частину, де солдати вчать літати. В селі Ільці, що під Верховиною, вже другий рік поспіль тренуються пілоти з Олександрії. Такі польоти в гірській місцевості дуже важливі, бо навчають польотам у гірській місцевості. В Ільцях нацгвардійці на навчаннях вже тиждень. Тренують молодий льотний склад та підвищують фах інструкторів. Цього разу льотчики приручають висоту 1000 метрів над рівнем моря та сідають на непідготовлений майданчик. Пілот сам обирає місце для приземлення, визначає його розміри, оцінює напрямок вітру і потім лише заходить на площадку. Вертоліт вагою піднімає 12,5 тисяч кілограм. Вертоліти провіряються, нові двигателі ставляться, нові редуктора, нові лопастя. І випуски 15-го року ці вертольоти. Це український гелікоптер. Його швидкість 250 кілометрів за годину. Використовують для перевезення особового складу. Саме на ньому проводять морську, водну, гірську та тренувальні навчальні польоти. Вертоліт пройшов випробування на висоті 7400 метрів. Максимальний потолок його, практичний потолок, 5 тисяч метрів. Мінімальна висота його складає 10 метрів над землею. Над морем ця машина може зависати на висоті 3,5 метри. У горах бере висоту до 2 тисяч метрів. Аби приземлитися, їй достатньо майданчика величиною 25 на 25 метрів з будь-якою поверхнею. Льотний склад, який відпрацьовує навички польоту в гірській місцевості, тому що є свої особливості пілотування при восходящих, нисходящих потоках, отрабатують польоти на підбір майданчиків з повітря. Це ми зараз відпрацьовуємо 1000 метрів. Допомагає з навчанням і Олександр Макієнко. Він єдиний з 13 тих, хто вижив в гелікоптері, у якому на горі Карачун в 2014-му загинув генерал Сергій Кульчицький та шестеро франківців. Найважливіше завдання для льотчика – це вивчити, пройти всі види підготовки, в тому числі і гірську підготовку. Ми не знаємо, коли, як, де, як ми будемо виконувати наші службові завдання. На сільському стадіоні, де й проводять навчання, багато дітей. Для них льотчики організували екскурсію і показали, і розказали все про гелікоптер. Навчили збирати і розбирати автомат. Накручуємо дульно тормоз-компенсатор. Раніше таке навчання не проводили. Відкоригували підготовку пілотів для бойових дій на сході України. Ірина Тимчишин, Остап Трущук, Факти ICTV.